це колиска української цивілізації. Село Перепердівка. А це така собі бідненька хатка нашого бідненького героя. А це і є саме наш герой. А це ліжко нашого героя. Так він відпочиває від тяжких буднів. Наш герой дуже красивий, він шукає собі подругу. І от Йося ходить і шукає свою любов. Ось машина нашого героя. І як завжди, як кожного вечора, вертається він до своєї бідної халупки, розчарований і розстроєний, не знайшовши свого кохання. Але він ніколи не втрачає надію. Мене знайти дуже просто. Просто в інтернеті так не можете, але там помагають. Приїжджайте до мене!